Стан вкрай важкий. Будемо його одразу оперувати. Чому мене ніхто не попередив, що Віктора збираються вирізати нирку? Ольга Вікторівна, у нього стільки самців. Що це означає? Серце вашого брата зупинилося. Сестричка, мамо, я клянусь, я тобі скоро все віддам. Але гроші мені треба вже сьогодні. Я вже працюю, повір. Це не для мене. Я тобі все поясню. Тільки не кидай трубку. Оксана. Алло, Оксана. Стерво. Стій! Стій! Віддай сумку, кажу! Віддай сумку! О, Господи! Тиск 160 на 100. Леся, ти пацієнтці ліки за схемою вводиш? Звичайно. Чому ж тоді тиск з вчорашнього дня не збивається? Ви сьогодні хвилювались? Поспілкувалась по телефону з клієнткою. Ви надійшли з важким гіпертонічним кризом. Я вас просив на час лікування забути про роботу. Як же я про неї забуду, коли від мене залежить доля людей? Я допомагаю їм знайти свою половинку. А інколи навіть роблю їх щасливими. Може, хтось телефонує з його рідних. Алло. Ні, Віктор не може відповісти. Він потрапив у аварію. З вами говорить лікар швидкої допомоги. А ви хто? Лариса? Близька знайома? Нічим не можу допомогти. Пацієнт непритомний. У нього важка черепно-мозкова травма, переломи обох ніг. Під питанням травма хребта. Я не знаю, коли він отямиться. Ви можете приїхати у лікарню швидкої допомоги і пересвідчитись на власні очі. Що за люди? Чоловік при смерті, а вона турбується про гроші. Леся, простеж, щоб пацієнтка не говорила по телефону. Введи їй промідкалію, збільш дозу гангліоблокаторів і стеж, щоб вона перебувала в горизонтальному положенні. І тиск міряй щогодини. Добре. Ти все запам'ятала? Володимир Юрійович, у мене взагалі-то немає проблем з пам'яттю. А де тоді заявка на ліки, яку я ще вчора просив підготувати? Може, тобі щось для покращення пам'яті прописати? А я цю заявку підготувала і одразу поклала вам на стіл. Тому можете собі щось прописати для покращення уважності. Який же він іноді буває занудний. А мені здається, він дуже навіть нічого. І між вами є іскра. Так, іноді так іскрить, що може вибухнути. Будемо його одразу оперувати. Софі, підготуй операційну, зв'яжися із нейрохірургом і замов кровозамінник. Добре, Ольга Вікторівна. Я боялася, що не довеземо. Тричі вводила адреналін. Пацієнта на КТ, потім одразу в операційну. Так, Мар'яна. Який гаманець? Жіночий? Не знаю. У пацієнта в кишенях був тільки телефон. Добре, зараз підійду. Леся, чому ви з Гурським мені знову голову морочите? Мені ж треба медикаменти замовляти, а ви ніяк заявку не подасте. Володимир Юрійович ніяк не може знайти її на своєму столі. Ну чому він такий безпорадний? Ну вічно все губить. Леся, іди знайди цю заявку або напиши нову. А я сама вимірюю жінці тиск. Добре.
часу Володимир Юрійович і Леся працюють разом, а поводяться як малі діти. Це все тому, що між ними симпатія. Хіба? А де ж тоді залицяння, подарунки, компліменти? Це все відбувається при відкритій формі симпатії. Угу. А коли люди соромляться показати свої почуття, вони їх маскують за насмішками і показною байдужістю. Ви серйозно думаєте, що Володимир Юрійович і Леся не байдужі одне до одного? Мене пограбував чоловік, який потрапив під машину і якого ви госпіталізували. Сумочку я знайшла на місці аварії, але вже вдома побачила, що з неї зник гаманець. Значить, той бандит встиг його забрати. І гаманець має бути при ньому. Я вже сказала Мар'яні, що у потерпілого в кишенях був тільки телефон. А може, це ви або ваші санітари забрали мій гаманець? Між іншим, мій син – заступник міністра і куратор вашої лікарні. Тому раджу віддати мій гаманець по-хорошому. У моїй бригаді ніхто нічого чужого ніколи не брав. Гаразд. Я бачу, по-хорошому не вийде. Доведеться поговорити з Іродіадою Максимівною. У пацієнта зламане склепіння черепа в потиличній частині. Я витягну уламки кістки, а ви підготуєте аспіратор для видалення ушкоджених тканин мозку. Добре. Приготуйте дренаж, щоб запобігти набряку мозку. Який прогноз? Ми зробили все, що могли. Але травма надто важка. Ніяких прогнозів дати не можу. Вероніка Павлівна, не нервуйте так. Як же мені не нервувати? У тому гаманці документи, банківські картки, пенсія. Я візьму це під особистий контроль. Обіцяю, ми знайдемо гаманець і винних покарають. Скажіть краще, як ви себе почуваєте? Тимофій Дмитрович казав, що у вас проблеми з нирками. Ви були у нефролога? Збиралася сьогодні їхати на консультацію. Тимофій домовився з якимось світилом. У нього своя приватна клініка. Тільки не знаю тепер, як туди доберуся. У мене немає ні копійки грошей. Про це можете не хвилюватися. Я викличу вам таксі і все оплачу. І подзвоню вашому сину. Добре. Я вийду подихаю. Душно тут. Володимир Юрійович, я знайшла заявку на ліки в історії хвороби пацієнта. Як вона туди потрапила? Я, мабуть, її туди випадково поклав. А ти навіщо написала цю заявку на аркуші, подібному на бланк для аналізів? То це я винна? Та це ви вже другий день якийсь замріяний ходите. Леся, вибач, я і справді останнім часом якийсь неуважний. То, може, ви закохалися? Володимир Юрійович, це ж мати заступника міністра. Минулого разу через неї леді Івана Петровича не звільнили, а лікар Мазури досі в комі. Що вона тут робить? Може, знову якусь капустю готує? Мені здається, їй зараз не до капустей. Вона ледве йде. А мені здається, що вона просто п'яна. Клич санітарів. Добре. Доброго дня. Доброго. Мені подзвонили з поліції, сказали, що мій брат Віктор Коровайний потрапив в аварію. Він у вашій лікарні. Його щойно прооперували. Він у важкому стані. Ваш брат пограбував жінку. І коли тікав з місця злочину, потрапив під машину. І до чого тут ви? Брат зв'язався з поганою компанією, сів у в'язницю.
Місяць тому звільнився. Ніде не працював, тягнув з мене гроші. А сьогодні я йому відмовила, ось і не пішов знову на розбій. Значить, це через тебе він потрапив під машину? Сестра називається. Тварюка ти остання. А ви хто така? Я цивільна дружина Віті, а це його син. Між іншим, твій племінник. Руслан, підготуй на завтра заявку на реактиви. Угу. Лариса Анатоліївна, добре, що я вас застала. Ось заявка на ліки. Володимир Юрійович через свою неуважність просто засунув їх в історію хвороби. Руслан, ось аналізи матері заступника міністра. Потрібно перевірити сечу на рівень білку, зробити загальний аналіз крові і біохімію і перевірити на рівень креатиніну. Угу. І вистачило ж у неї совісті після всього звернутися в нашу лікарню. Та їй у нашій лікарні погано стало. Володимир Юрійович і поклав її у реанімацію. Я б сама, якщо чесно, її у іншу лікарню відправила. Ну, я побігла. Володимир Юрійович занадто добрий до чужих людей, а на тих, хто поруч, уваги не звертає. Це ви про що, Лариса Анатоліївна? Невже не видно, що Леся страждає через Гурського? А він удає, що цього не помічає. Хоча теж не байдужий до неї. Та не може бути. Вони з Гурським як ліди полум'я. Постійно гиркають одне на одного. А це тому, що вони не можуть висловити свої почуття. Я теж раніше цього не розуміла, але мені очі відкрила їхня пацієнтка. А вона професійна сваха, у неї нюх. Та я впевнений, що ніхто з працівників нашої лікарні не міг взяти той бісовий гаманець. А тим більше лікар швидкої допомоги. А я не сумнівалася, що ви будете вигороджувати своїх працівників. Але цього разу ви не відкрутитеся. Постраждала мама Тимофія Дмитровича. Я вже йому подзвонила, він розлючений. Ну і навіщо ви дзвонили? Нічого ж не доведено. То доводьте. А якщо не зможете знайти винного, то постраждає вся лікарня. І ви в першу чергу. Володю, я зайнятий. Зайди пізніше. Івану Петровичу, справа термінова. Треба подзвонити заступнику міністра і повідомити, що його мама у нас в реанімації. Як у реанімації? Що з нею? Я підозрюю гостру ниркову недостатність. Софі, ну як стан пацієнта? Пульс слабкий, але стабільний. Сатурація в межах норми. Єдине, що я ніяк не можу визначити, так це активність мозкової діяльності. Може, датчики погано прикріплені. З датчиками все в порядку. У пацієнта настала смерть мозку. На жаль. Як вас звати? Лариса. Лариса? Це ж ви дзвонили, питали, коли Вітя звільниться. Але про сина нічого не казали. А навіщо? Ви ж його і так в усіх гріхах звинувачували. А я дочекалася його з в'язниці, і ми збиралися одружитися. Вітя дуже любить сина. А це точно його дитина? Якщо не вірите, то подивіться ось ДНК-тест Сашка і Віті. А навіщо ви робили ДНК-тест? І чому носите його з собою? Так для вас і зробили. Вітя хотів вам розповісти, що в нього є син. Але не встиг. Потерпи. Потерпи, мій маленький. Зараз підемо додому, і мама зробить тобі укол. А що з хлопчиком? Він хворий? Не бійтеся, не заразний. Серце хворе. Я повідомила лікаря вашого брата, що ви в лікарні. Ольга Вікторівна хоче з вами поговорити. Пройдіть у реанімацію. Добре.
На знімку добре видно, що одна нирка не функціонує, а друга значно збільшена у розмірах. І працює не більше, ніж на 20%. Я призначив пацієнтці знеболювальне, діуретики і підключив до апарату гемодіалізу. Що зі мною? Вероніка Павлівна, ви знепритомніли, і ми поклали вас у реанімацію. А чому мене не відвезли в приватну клініку? Я не хочу тут бути. Тут працюють одні бандити. Ми можемо перевести її в інше місце. Я б з радістю перевів, але, на жаль, її не можна транспортувати. Якщо мені не довіряєте, можете порадитись з іншим фахівцем. Так і зроблю. Але спочатку дочекаюся її сина. Заступник міністра буде з хвилини на хвилину. Так, після того, як грабіжник потрапив у ДТП, вона забрала свою сумку. І могла загубити гаманця чи дорогою додому, чи взагалі ще до пограбування. Ігор Вадимович, ну я вас благаю. Це для мене справа честі. Іване Петрович, поясніть, що відбувається. Чому моя мама знов у вашій лікарні? Тимофій Дмитрович, у вашої мами дуже серйозні проблеми з нирками. Я знаю. Моя мама лікується у найкращих нефрологів. Але саме у вашій лікарні, куди вона взагалі випадково потрапила, їй раптом стало погано. Ми з'ясовуємо, що викликало ускладнення. Моє терпіння на межі. Якщо ще щось буде не так, ви зі своєю посадою розпрощаєтесь. Адміністратор сказала, що до пацієнта прийшла сестра. Так, це я. А я його дружина. А це його синочок. Скажіть, як там мій чоловік? Він отримав важку черепно-мозкову травму. Ми його прооперували, але мозок не витримав. Серце ще продовжує битися, але мені дуже шкода. А може він ще отямиться? Я вже попросила головного лікаря зробити офіційний висновок про смерть пацієнта. А я можу побути з братом? Так, звичайно. Проходьте. Дякую. Тримайтеся. Що нам тепер робити? Хто нам тепер допоможе? Руслан, що там з результатами аналізів нашої ВІП-пацієнтки? Готові. У неї макрогематурія з високою кількістю виложених еритроцитів у сечі. А біохімічний аналіз виявив у крові підвищений рівень сечовини, креатиніну та залишкового азоту. У неї всі ознаки гострого гломерулонефриту. От тільки не зрозуміло, звідки він взявся, якщо жінка лікувалася. Може, все через її спосіб життя? У крові сліди алкоголю та барбітуратів. Цікаво. Невже заступник міністра не знає, що його мати випиває і сидить на психотропних препаратах? Володимир Юрійович, почекайте. Мені потрібна ваша порада. Як психолога. Ага. Ну, точніше, не мені, а моєму другові. Розумієте, йому подобається дівчина, але він не знає, як вона до нього ставиться. А запитати боїться. От як йому можна зрозуміти, що вона до нього відчуває? Руслан, передай своєму другу, що все дуже просто.
люди про тих, хто їм подобається, говорять занадто часто і постійно без причини критикують. Так вони намагаються приховати своє реальне ставлення. Ну, добре, я побіг, бо там зараз заступник міністра приїде. Боюсь, щоб Леся йому не наговорила зайвого. Вона буває така нестримана. Постійно критикує, значить, точно любить. Все з вами ясно, Володимир Юрійович. І з тобою, Леся, теж. Бідний мій синочок. Хто ж тепер буде про тебе піклуватися? Хто тепер тобі допоможе? Бідний мій брат. Та він через вас потрапив під машину. Якби ви дали йому гроші, він був би зараз живий. То це я винна в тому, що Вітя пограбував людину. Та ви нічого не знаєте. Вітя шукав гроші для Сашка, бо йому потрібна термінова операція. Порок серця в нього. Ось. Подивіться висновок лікаря. Бідна дитина. Так ви йому допоможете? Це ж ваш племінник, рідна кров. Після смерті Віті у вас нікого немає ближче нього. Я б, звичайно, допомогла, але у мене немає таких грошей. Я виплачую кредит, який Вітя взяв ще до в'язниці, під заставу батьківської квартири. Я сама ледве зводжу кінці з кінцями. Ви брешете. Вітя казав, що ви добре заробляєте і живете одна. У вас є гроші. Але вам на всіх наплювати. Ви просто бездушна тварюка. Припиніть кричати. Ви ж в реанімації. Та ну і що? Він все одно вже труп. Єдина нирка на силу справляється зі своїми функціями і в будь-який момент може відмовити. Потрібна термінова пересадка. Лікар, який спостерігав мою маму, попереджав, що їй буде потрібна трансплантація. Але він запевняв, що рік-два у нас ще є. Можливо, на прискорення процесу атрофії нирки вплинуло постійне вживання алкоголю і психотропних речовин. Аналіз крові показав. Вона ж присягалася, що кинула пити і не вживає антидепресантів. Що тепер робити? Шукати донора. А для початку зробити ДНК-тест на визначення сумісності. Мама вже зробила цей тест, коли їй повідомили, що пересадки не уникнути. Добре, тоді я попрошу Івана Петровича зв'язатись з донорським центром. Але знайти донора буде непросто. Знайдіть нирку для моєї мами. Я заплачу будь-які гроші. Гроші в цій ситуації мало що вирішують. Вибачте, я випадково почула вашу розмову. І я знаю, як зарадити вашій біді. Лисюня, про що задумалась? Про справедливість. Мати заступника міністра нам стільки капусти зробила, а Володимир Юрійович від неї не відходить. Ну, він же лікар. І зобов'язаний допомагати усім пацієнтам. Так це ж вона винна в тому, що Мазур зараз в комі. Я б на місці Володимира Юрійовича і їй, і її сину в обличчя б все сказала. Так це ж Гурський. Він же ж м'якотілий психолог. Леся, а чому ти постійно говориш про Гурського? І весь час його критикуєш? Ти що, закохалася у нього? Який же ти дурень, Хоменко? Я й тебе критикую. Так що, скажеш, що я і в тебе закохалася? І справді критикує.
Ще й дурним назвала. То може вона не по-гурському, а по мені сохне. У центрі трансплантології підтвердили, що нирки вашого чоловіка сумісні з організмом моєї мами і придатні для пересадки. Ви можете підписати дозвіл на донорство. А як же мій син? Ми ж домовлялися з вами, що ви допоможете мені, якщо я допоможу вам. Я дотримую свого слова і повністю оплачу його операцію. Але я не можу чекати. Хірург сказав, що серце сина може зупинитися в будь-який момент. Ви можете віддати мені всю суму сьогодні? А ви точно дружина того чоловіка, який потрапив у аварію? Я привезу документи. З'їжджу додому після того, як відвезу кардіологу гроші на операцію сина. А щоб ви не боялися, що я вас обману, я залишу сина у лікарні. Тримайте. Добре, я поїду. Сина будити не буду, хай спить. Тітка за ним пригляне. Тиск продовжує стрибати. Знову через роботу хвилюєтесь. Я ж вам заборонив працювати. Чи може якісь проблеми в сім'ї? Ні, сім'ї немає. Я живу одна. Ви її самотня? Я не повірю. А як же ваша робота у шлюбній агенції? Це ж робота, а на особисте життя часу немає. Угу. У мене теж. Днюю і ночую в лікарні. Яке там особисте життя? Хоча, може, я просто ще не зустрів свою єдину. А ви озирніться навколо. Можливо, ваша єдина поруч із вами? Ви зараз вимкнете апарати? Я можу вам дати час попрощатися із братом. Іване Петрович, як добре, що ви тут. Дружина цього пацієнта підписала дозвіл на вилучення в нього нирки. Тепер можна викликати трансплантолога. Ви говорите про Віктора? Так? А, ви, напевно, його сестра. Так, але Віктор не одружений. У всякому разі, офіційно. А що відбувається? Чому мене ніхто не попередив, що Віктора збираються вирізати нирку? Ви заспокойтеся. Ніхто вилучати органи без згоди близьких родичів не буде. Ви можете побути з братом, а ми обговоримо цю ситуацію. Ні. Не могла вона мене обдурити. Вона залишила сина в лікарні. І завтра йому мають зробити операцію на серці. А я дав їй аванс, щоб вона заплатила хірургу. А де зараз цей хлопчик? Спить. На дивані в коридорі. Хлопчик плакав у коридорі. Мар'яна сказала, що його мати пішла. Що з ним робити? Ходімо у відділення, я його огляну. Вона кинула дитину і втекла? Я ж їй повірив. Ще й мамі надію дав. Що ж я їй тепер скажу? Я не почула у хлопчика підозрілих шумів, але проблеми з серця не завжди прослуховуються при аускультації. Треба зробити йому ЕКГ і ехокардіографію, і ще візьми у нього кров на загальний аналіз, щоб перевірити, чи немає запальних процесів. Ольга Вікторівна, у нього стільки синців. Невже мати його б'є? Після того, як вона кинула його одного в лікарні, я вже нічому не здивуюся.
Залиште нас, будь ласка. Синочок, мене вже будуть готувати до операції. Мама, твоя операція поки що відкладається. Але чому? Ти ж казав, що знайшов донора. Але жінка, якій я заплатив гроші, мене обдурила. Вона не має права розпоряджатися органами чоловіка, який потрапив в аварію. А його сестра і слухати про це навіть не хоче. І відмовляється від грошей. Іван Петрович займається пошуком для тебе донора. Але це може затягнутися. Якби ти не пила і не приймала антидепресанти, ти б могла б протриматися зі своїми нирками до планової трансплантації. Думаєш, я це робила від хорошого життя? Після смерті батька я залишилась зовсім одна. Знаєш, як важко усвідомлювати, що ти нікому не потрібна. Обіцяю, я знайду для тебе нирку. Не розумію. Чому у вас знову тиск підвищився? Може, у вас якісь проблеми на роботі? Ні, ну я ж казала Володимиру Юрійовичу, що в мене все гаразд. А давно він до вас заходив? Ні, він вийшов буквально перед вашим приходом. То, може, ваш тиск так бурхливо реагує на лікаря Гурського? Що вам і справді Володимир Юрійович сподобався? Навіщо ви прийшли? Я ж сказала, що не дам дозвіл вирізати у Віті нирку. І не треба мені пропонувати гроші. Я не дозволю відключати брата, поки у нього б'ється серце. Я вас розумію. Але за цією стіною в іншій реанімації лежить моя мама. І вона теж вмирає. Її життя у ваших руках. Допоможіть. Я готовий стати перед вами на коліна. Встаньте, будь ласка. Нирка мого брата єдиний шанс допомогти вашій мамі. Так. В центрі трансплантології немає іншого донора. А надія на її порятунок тане з кожної години. Добре. Я підпишу дозвіл. Я сама втрачала батьків і знаю, як це важко. Дякую вам. Дякую. Запалення у хлопчика немає, але у нього усі ознаки анемії і дефіциту вітамінів. Ця горе матуся не тільки била його, а ще й голодом морила. То що тепер буде з хлопчиком? Не знаю. Спочатку трошки підлікуємо його, а потім його, напевно, відправлять у дитячий будинок. Батько хлопчика помер, а матір, швидше за все, позбавлять батьківських прав. Чуєш, Софі? А ти ж з Лесею дружиш? Вона тобі випадково не розповідала, хто їй подобається? А чому ти цікавишся? Ну, мені здається, Леся в когось закохалася, і мені цікаво, хто це нещасний. Ми такі теми з Лесею не обговорюємо. Але я зараз бачила Лесю у коридорі, бігла кудись, як навіжена. Сказала, що влаштовує долю Володимира Юрійовича. Значить, це таки Гурський. Тимофій Дмитрович, я зв'язався з
трансплантологом, який консультував вашу маму. Він готовий зробити їй операцію, тільки він зараз у Німеччині. І він пропонує доставити Вероніку Павлівну та законсервовану нирку до нього літаком. Добре. Я організую переліт. Володю, треба підготувати Вероніку Павлівну до транспортування в Німеччину. Це неможливо. Внаслідок ниркової недостатності розвинулась артеріальна гіпертензія. Тиск не збивається. Переліт вона не перенесе. І пересадку органа треба робити негайно. Іване Петровичу, потрібно щось вирішувати. Ну, у нас в лікарні немає трансплантолога. Таких фахівців на всю країну не так багато. Я стажувався в центрі трансплантології і брав участь в операціях з пересадки. Правда, як асистент. Володя, ти що, з глузду з'їхав? А якщо раптом щось піде не так? Тимофій Дмитрович, якщо ви дасте дозвіл на операцію, я готовий її провести. Стеження не виявило у хлопчика проблеми з серцем. А пацієнт, який помер, це точно його батько? Так, тест ДНК справжній. Думаю, Віктор і мати Сашка були заодно. І він знав, що хлопчик не хворий. Хоча й здоровим його не назвеш. Нічого, ми його тут підлікуємо. Сили відновляться, синці зійдуть. Тільки яке майбутнє його чекає. Лікарю, я зайшла попрощатися і вибачитися за свою поведінку. Нерви не витримали. Я все розумію. Прийміть мої співчуття. Мені дуже шкода, що ви втратили брата. А що з хлопчиком? Він серйозно хворий? Ні, мати збрехала про його порок серця, але він дуже ослаблений і заляканий. А з поліції нам повідомили, що Лариса стоїть на обліку як наркоманка. Думаю, її позбавлять батьківських прав. То Сашко залишиться сиротою? Чому ж сиротою? У нього є рідня? Ви. Може, заберете хлопчика до себе? Я впевнена, ви полюбите одне одного. Ні, я не впораюся. Я звикла жити сама, вибачте. Котику, не хвилюйся, все буде добре. Ти ж сама мене запевняла, що в цій лікарні погані лікарі. Тепер заспокоюєш. Ну, Навіщо я тільки довірився цьому Гурському? Іване Петрович, операція закінчилась? Так, лікар Гурський успішно провів трансплантацію нирки вашій мамі. Вона ще під наркозом, показники стабільні. Який же він молодець. І це гаманець вашої мами? Так. Його сьогодні в неї вкрали. Угу. А звідки він у вас? напевно, лікар швидкої злякалася і віддала. Його віддав мені слідчий Сорока. Ваша мама забула його в аптеці ще до пограбування, коли розплачувалася за ліки. Так що віддайте, будь ласка, його їй, коли одужає. Дякую вам. Володимир Юрійович, ось показники тиску нашої пацієнтки за вчорашній день. Чудово. Тиск стабілізувався. Леся, готуй документи на виписку. Добре.
Ви не забули про свою обіцянку? Я не забув. Але мені здається, що це побачення нічого не дасть. Нічого у нас не вийде. Сміливіше, Володимир Юрійович. Сміливіше. Молодець, Леся. З Гурським тільки так і треба. Брати ініціативу в свої руки. Інакше він ніколи не одружиться. Ну, от і я сподіваюся, що він мене запросить на своє весілля за мої старання. А хіба він не з тобою йде на побачення? Зі мною? Звісно, що ні. Ларисо Анатоліївно, ну де Гурський, а де я? Вам би романи писати, а виходять одні плітки. Так з ким же тоді? Це ж інша справа. Тепер ти здоровий, рум'яний хлопчик. І тебе можна сміливо виписувати додому. Де моя мама? Вона до мене прийде. Не прийде. Чому? Доброго дня. Доброго дня. Ви прийшли забрати свідоцтво про смерть брата? Ні, я його вже отримала. Я прийшла забрати Сашка. Ви маєте рацію, він не повинен жити у дитячому будинку. Я ж його рідна тітка. Я все обдумала і хочу його усиновити. Я постараюсь стати хорошою мамою. Я тебе буду любити. Сильно-сильно. Йди до мене, не бійся. Зачекайте, я зовсім забула. Син жінки, який пересадила нирку вашого брата, просив передати вам ось це. Що це гроші? Я ж не просила. Я тільки хотіла допомогти його мамі. Залиште гроші собі, це для хлопчика. Вже виписуєтеся? Так. А ви, до речі, сильно помилилися у своїх прогнозах. Угу. Лікар Гурський справді закоханий, тільки не в Лесю, а в іншу жінку. Щоправда, я поки не знаю, хто його обранниця. Вибачте, що змусив чекати. Я готовий. Чесно кажучи, я так хвилююсь. Чесно кажучи, я теж. До побачення. До побачення. Леся, я в шоці. Ти знаєш, кого закоханий наш Гурський? Знаю, в нашу пацієнтку. Він тому і ходив всі ці дні неприкаяний. І вона через нього дуже страждала, навіть тиск стрибав. Добре, що я зрозуміла, що між ними щось відбувається, і вмовила Володимира Юрійовича запросити її на побачення. І як ти зрозуміла? Ну, я теж розуміюся на психології. Леся, а якщо ти так розумієшся на почуттях, то може скажеш, хто мені подобається? А? Ну, мені здається, Софі? Не вгадала. Поганенький з тебе психолог. Ну, от і добре. За ці дні я зрозуміла, що через цю психологію лише плутанина. Ще яка? Правда, Русланчик? Ага. Нічого.